Після завершення осінньо-польових робіт жителі села Йосипівка Малинського району влаштували День села і запросили сусідів із усієї нещодавно створеної територіальної громади. Селян розважали місцеві аматорські колективи. Прийде, прийде, мій хороший, скинь чоботи, прийди, босий, щоб вовки не гращали, щоб собаки не гращали. Ми по всіх населених пунктах проводили дні села, проводимо такі свята, щоб люди не відчували себе осторонь по всіх куточках нашої громади. Проводимо свята різного характеру. І ось сьогодні ми знаходимося в Йосипівці, можливо, трошки раніше, день працівника сільського господарства у нас 13 листопада, але ми почали трошки раніше, тому що багато населених пунктів і хочемо привітати всіх. На завершення святкування місцеві господині частували селян та гостей домашніми смаколиками. Організували таку польову типу кухню, зварили кашу, зварили юшку, шурпу. Люди з великим задоволенням прослухали концерт, вийшли. Колись було завжди свято, вручали грамоти, і все ж так же було колгоспників вітали. То що воно все забулося? А це дуже добре, що воно відновлюється. Як був пацаном, до Івана Купала так справляли. Так, все, більше нічого. Так, такого свята в селі не було. Ні. От є кіна, доброго дня. І ти є кіна, і тому подобне вже воно надоїло. Хочеться просто обикновенного людського міру, будемо казати, отакого. Нагадаємо, Чоповицька селищна об'єднана територіальна громада Малинського району утворилася рік тому. В одну громаду об'єдналися 3 сільські та 1 селищна ради, або 14 сіл. Ірина Остапчук, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.